Російські найманці вчергово зірвали процес відведення сил у районі Станиці Луганської. Напередодні ввечері бойовики обстріляли опорний пункт армійців, укотре, засвідчивши, відводити озброєння не планують, зазначила українська сторона спільного центру координації та припинення вогню. Більше того, під час перемир'я окупанти знову активно почали застосовувати міномети, били по Троїцькому та Луганському. Під Донецьком вели вогонь з гранатометів, двох українських бійців поранено. З передових позицій репортаж наших кореспондентів. Уже кілька тижнів бойовики лише хаотичними обстрілами з піхотної зброї нагадують про своє існування. Десантники, які тримають тут оборону, помічають на Ясинуватській розв'язці, яку бойовики давно вже перетворили на свій форпост, рух. Використовують ніч і власне метеорологічні умови. Намагаються розширити наявну кількість вогневих точок. Але самі найманці не ризикують власним життям. На інженерні роботи зганяють полонених, припускають військові. Ці люди не мають індивідуальних засобів захисту, бронезахисту, вони не мають зброї, і переміщення завжди відбувається в присутності двох-трьох бойовиків. Військові чи цивільні полонені у російських найманців і за мішені. На них ніби на живця вони намагаються виманити наших стрілків. Особливо в нічний час виставляли просто людину як живу мішень для того, щоб викликати постріл. Припущення, що це може бути полонений чи цивільна людина, змусили наших солдатів змінити тактику. Звичайно, ми дотримуємося міжнародного гуманітарного права, його вимог права війни, тобто не ідентифікувавши ціль, якщо ціль не несе загрози для життя військовослужбовців чи інших людей, то вогонь не відкривається. Поки на цій ділянці тиша, у день під наглядом місії ОБСЄ розміновують дорогу, що веде до Донецької фільтрувальної станції, аби її працівники могли безпечно діставатися роботи. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей із Донецької області. Новини телеканал Інтер.